Щонайменше 60% розвідданих спецслужби РФ отримують із соціальних мереж. Проблема в необдуманому поширенні фото і відео про діяльність Збройних сил України, зокрема. Варто також пам'ятати, що за публікацію таких матеріалів передбачена кримінальна відповідальність. Про це йдеться в заяві Генерального штабу Збройних сил України. Щоб убезпечити себе і наблизити перемогу, Генштаб закликає не знімати і не поширювати роботу ППО. Те саме стосується будь-якої інформації щодо переміщення військової техніки, районів зосередження особового складу і озброєння. Під забороною також оприлюднення даних про підприємства, які виготовляють нові види озброєнь або ремонтують техніку тощо.